Так, 8 жнивня 19:00. Апошній день голосування датамінового і посольства Білорусі. І зараз ми починаємо підлік нашого екзитпула, тих людей, які сьогодні проголосували. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Итак, 29 человек сегодня, по нашим данным, проголосовало тут, у Киеве, в посольстве Беларуси, в период с 10:00 по 19:00. Так, сколько еще раз? 29. Так, 29. Все.